Вже ні для кого не секрет, що нічне зоренебо, яке тішить око тисячами яскравих зірок, насправді також приховує незліченну кількість планет. Трохи більше 30 років минуло з моменту першого офіційного відкриття позасонячної планети, а ми вже знаємо про більш ніж 5 тисяч таких світів. Однак тільки зараз починаємо розгадувати їх таємниці. І чим більше ми про них дізнаємось, тим більше розуміємо, наскільки наша сонячна система може бути унікальним місцем. На перший погляд, маленька непримітна зірка, червоний карлик під назвою Трапіст-1, що знаходиться від нас на відстані всього 40 світлових років, насправді є домом для найбільшої групи планет, схожих на Землю, коли-небудь знайдених в одній зоряній системі. Цілих 7 кам'янистих планет кружляють на тісних орбітах навколо своєї маленької зірки, що є лише одним прикладом величезної різноманітності планетних систем, які, ймовірно, заповнюють Всесвіт. Після відкриття у 2017 році Трапіст-1 спричинила справжній фурор у науковій спільноті та звичайних любителів космосу, через що мало не всі доступні астрономічні інструменти були спрямовані на дослідження властивостей новознайдених планет. Отже, всіх вітаю, мене звати Іван, ви вже неодноразово мене просили, тож сьогодні поговоримо про одну з найінтригуючих зоряних систем – Трапіст-1. Трапіст-1 отримала свою назву на честь малого телескопа транзитних планет і планетоземалей, що знаходиться в обсерваторії Ла-Сіла у чилійській пустелі Атакама. Саме за допомогою цього телескопа були виявлені перші планети, що обертаються навколо недалекого червоного карлика. Як і більшість відомих позасонячних планет, всі 7 планет Трапіст-1 були відкриті за допомогою транзитного методу пошуку екзопланет. Річ у тім, що астрономи вкрай рідко бачать планети безпосередньо, через те, що вони занадто малі та тьмяні по відношенню до зірки, навколо якої обертаються. Тому астрономи шукають періодичні спади яскравості зірок, які виникають, коли планети рухаються перед ними. Спочатку, у травні 2016-го, дослідники, використовуючи телескоп Трапіст, оголосили про відкриття 3 планет, що обертаються навколо червоного карлика, відомого раніше. Це було блискучою знахідкою, тому астрономи спрямували погляди інших телескопів, щоб підтвердити відкриття та за можливості дослідити властивості новознайдених екзопланет. Зокрема, космічний телескоп Спіцер спостерігав за системою безперервно протягом 500 годин. Працюючи разом із декількома наземними телескопами, у тому числі дуже великим телескопом Європейської південної обсерваторії, Спіцер дійсно підтвердив наявність 2 планет навколо зірки Трапіст-1. Але він також виявив, що 3-я планета, яку наче бачив телескоп Трапіст, насправді була не однією, а одразу кількома планетами подібного розміру. А точніше, таких планет виявилося цілих 5. Таким чином, загальна кількість екзопланет навколо червоного карлика збільшилась як мінімум до 7. Подальший аналіз отриманих даних свідчив про те, що всі ці планети повинні бути кам'янистими світами. І це, звісно, викликало багато здивування та навіть шок у більшості астрономів. Адже ми ніколи раніше не бачили 7 планет, схожих на Землю, в одному місці, та ще й настільки близько до нас. Тому в подальшому науковці почали пильно стежити за системою Трапіст-1 і шукати якомога більше даних про її характеристики. Зокрема, до спостережень долучився космічний телескоп Кеплер, який був запущений якраз для пошуку подібних позасонячних світів, а також, звісно, космічний телескоп Габбл. А спостереження космічного телескопа Спіцер вирішили продовжити ще на 500 годин. В результаті чого система Трапіст-1 на сьогодні є найбільш вивченою зоряною системою, окрім, звісно, нашої сонячної. Власне, зоря, яка носить ім'я Трапіст-1 або Трапіст-А, а також має декілька інших назв, була відкрита ще у 2000 році в області космосу, яку називають Сузір'ям Водолія. Вона знаходиться від нас на відстані всього 40 світлових років, що насправді є відносно близько за космічними масштабами. Зірка є надхолодним червоним карликом із температурою поверхні всього 2500 кельвінів і випромінює в основному в інфрачервоному спектрі. Такі карликові зірки більше ніж у 10 разів частіше зустрічаються у Всесвіті, ніж зірки подібні до Сонця, і швидше за все містить невеликі планети. Із масою трохи менше 9% від маси Сонця та розміром трохи більше за Юпітер, Трапіст-1 знаходиться десь на нижній межі між зіркою та коричневим карликом.
Подібні зорі настільки прохолодні, що в їх фотосфері навіть можуть утворюватися хмари пилу. Аналіз випромінювання зірки дійсно підтверджує наявність шару пилу, розподіленого по її поверхні. Встановлений вік зоряної системи оцінюється приблизно у 8 мільярдів років, що робить її майже вдвічі старшою за сонячну систему. Але при цьому тривалість життя подібних зірок колосально велика. Очікується, що Трапіст-1 буде світити протягом 10 трильйонів років, що приблизно в 700 разів довше, ніж теперішній вік Всесвіту. Знаю, що багато з вас може здивуватися, що тривалість життя зірки може бути настільки великою. Проте через дуже малу швидкість згоряння водню у цих типів зірок, червоні карлики – це дійсно справжні довгожителі нашого Всесвіту. Вважається, що з часу Великого вибуху ще жоден червоний карлик не зійшов з головної послідовності, тобто навіть не наблизився до кінця свого життя. Що стосується планет, вони туляться дуже близько до своєї зірки, на відстані в 5 разів ближче, ніж проходить орбіта Меркурія навколо Сонця. Тому вважається, що, скоріш за все, всі ці планети припливно заблоковані, тобто завжди обернені до своєї зірки однією стороною, як наш місяць до Землі. Також орбіти планет проходять дуже близько одна до одної, здебільшого на відстані мільйон чи півтора мільйони кілометрів, що в космічних масштабах зовсім поряд. Тому, якби ви стояли на поверхні однієї з планет, то, скоріш за все, бачили би інші планети, які здавалися би більшими, ніж Місяць, який ми бачимо із Землі. Тому потенційно можна було б розгледіти геологічні особливості поверхні сусідніх планет або хмари в їх атмосферах, якщо такі, звісно, є. Але поки ми не зібрали валізи та не відвідали систему Трапіст-1, звісно, ми не можемо точно знати, як насправді може виглядати кожна з планет, адже ми просто не маємо таких потужних інструментів, які б могли побачити деталі їх поверхонь. Проте, маючи інші непрямі дані, вчені все ж таки можуть визначити деякі характеристики далеких позасонячних планет. Зокрема, вони можуть обчислити густину речовини планет Трапіст-1, лише спостерігаючи за їх транзитом перед батьківською зіркою. Коли астрономи бачать, що зірка втрачає світність, їм залишається виміряти, наскільки сильно вона тьмяніє. Чим більше світла блокує собою планета, що проходить перед зіркою, тим відповідно більша вона за розміром. Саме таким чином, вимірюючи зміни яскравості зорі, науковці можуть виміряти діаметр планети, транзит якої вони спостерігають. А розмір планети – це вже дуже важлива інформація, яка також може допомогти зрозуміти ще декілька її властивостей. Наприклад, знаючи радіус планети та її масу, можна визначити її густину і відповідно зробити висновки, з чого саме вона може складатися. На щастя, масу планет також можна обчислити, лише спостерігаючи за транзитом планет перед своєю зіркою. Річ у тім, що якби на планету не впливали інші гравітаційні сили, окрім гравітації зорі, вона завжди би проходила перед своєю зіркою за однаковий проміжок часу. Як, наприклад, це робить Земля кожні 365 днів. Але оскільки планети Трапіст-1 розташовані так близько одна до одної, вони постійно взаємодіють між собою гравітаційно, тим самим трохи змінюючи час, за який вони долають свої орбіти. Власне, ці зміни орбітального часу використовуються для обчислення сили тяжіння взаємодіючих планет, а отже і їх маси. Знаючи масу та радіус планет, вчені вже можуть обчислити їх середню густину речовини. І виявилось, що всі 7 планет в цьому контексті надзвичайно схожі. Значення густини відрізняється не більше, ніж на 3%. В цьому система Трапіст-1 дуже сильно відрізняється від сонячної системи, де густина речовини падає із віддаленням від Сонця. Тому у зовнішній сонячній системі ми маємо менш щільні газові гіганти. Взагалі, згідно досліджень, всі планети Трапіст-1 мають розмір схожий на Землю, а враховуючи їх густину, вони повинні бути кам'янистими. Тобто газових гігантів, таких як Юпітер чи Сатурн, зоряна система не містить. Різниця в густині між планетами Трапіст-1 і, наприклад, Землею та Венерою може здатися невеликою. Планети Трапіст всього на 8% менш щільні, але цей показник доволі суттєвий у планетарному масштабі. Це може означати, що планети Трапіст-1 можуть мати ядро менше за земне, або що вони просто містять велику кількість легких речовин у своєму складі.
Якщо легких речовин дійсно багато, планети можуть мати велику щільну атмосферу, а також містити багато води або льоду на своїх поверхнях. Але насправді можлива низка сценаріїв складу цих планет, і не дивлячись на подібну густину, вони можуть виглядати зовсім по-різному. Наприклад, наш Місяць і Марс також мають майже однакову густину, але їх поверхні суттєво відрізняються. Отже, на основі наявних даних з усіх спостережень, у тому числі спектроскопічного аналізу, проведеного космічного телескопом Габбл, на сьогоднішній день планети навколо Трапіст-1 науковці уявляють собі приблизно так. Трапіст-1b – найближча планета до зірки, розміром трохи більше Землі, але має приблизно таку ж масу. На основі спектроскопічних спостережень за планетою вважається, що вона може містити надзвичайно щільну атмосферу, чим дуже схожа на нашу Венеру. Власне, враховуючи те, що відстань від планети до зірки складає менше 2 мільйонів кілометрів, Трапіст-1b – це майже точно надзвичайно гарячий світ, навіть спекотніший за Венеру. А отже, навряд чи може бути світом привітним для життя. Один рік на цій планеті триває лише 1,5 земні доби. Трапіст-1c дуже схожа на свого найближчого до зірки сусіда. Вона також може мати густу атмосферу, але менш щільну, ніж на планеті B. Проте все одно це має бути дуже гарячий світ, і скоріш за все рідкої води на поверхні немає. Один рік на цій планеті триває лише 2,5 земні доби. Трапіст-1d має найменшу масу серед всіх планет системи, і за своїми основними характеристиками дещо схожа на Марс. Її орбіта вже проходить по внутрішньому краю зони життя батьківської зірки, а це означає, що в теорії на її поверхні може накопичитися рідка вода. Незважаючи на те, що планета знаходиться набагато ближче до своєї зорі, ніж будь-яка планета сонячної системи, Трапіст-1 настільки тьмяна зірка, що планета Ді отримує приблизно таку ж кількість світла, що і Земля отримує від Сонця. Вважається, що приблизно 5% її маси – це легкі речовини, які можуть утворювати атмосферу, океани або шари льоду. Проте останні дослідження Вашингтонського університету дійшли висновку, що все ж таки ця планета також повинна бути схожою на Венеру. Один рік тут триває 4 земні доби. Трапіст-1i знаходиться якраз в центрі зони життя. Вона майже такого ж розміру, що й Земля, але має лише 3/4 земної маси. І це, можливо, єдина планета в системі Трапіст-1, яка може мати кам'яно-залізну структуру, тобто внутрішній склад подібний до Землі. В тому числі вона цілком може мати залізне ядро. Планета І також повинна мати компактну, бідну водним атмосферу, що насправді добре, адже водень – це сильний парниковий газ, який може зробити із планети чергову Венеру. Проте із такою компактною атмосферою рідка вода цілком могла накопичитися на поверхні. І взагалі, з точки зору розміру, щільності та кількості радіації, яку вона отримує від своєї зірки, ця планета вважається потенційно однією з найбільш схожих на Землю планет з усіх поки що відомих. Близько 6 земних днів потрібно для того, щоб планета І пройшла навколо зірки. Трапіст-1f знаходиться все ще в зоні життя своєї зірки, але на ній вже має бути дещо прохолодніше. Вважається, що ця планета може складатися на 20% із води, проте через досить товсту атмосферу неясно, в якому агрегатному стані може бути вся ця вода. Можливо, густа атмосфера призводить до сильного парникового ефекту, в результаті чого вода повинна випаровуватися. Або умови можуть бути такими, що вода знаходиться все ж таки в рідкому стані. Якщо це дійсно так, тоді Трапіст-1f цілком може бути планетою-океаном. Рік на цій планеті триває приблизно 9 земних днів. Планети Трапіст-1g та H знаходяться на крайній межі та поза зоною життя своєї зірки, тому, скоріш за все, є крижаними світами. Планета G обертається навколо зірки трохи більше, ніж за 12 днів, а планета H те саме робить за 19. Не дивлячись на те, що Трапіст-1h – це найвіддаленіша відома планета від своєї зірки, ця відстань складає лише 6% відстані від Землі до Сонця. Настільки компактною є система Трапіст-1. Отже, 3 або 4 планети розташовані в зоні життя своєї зірки. І це найбільша на сьогодні відома кількість планет у придатній для життя зоні.
Але чи є насправді рідка вода на їх поверхнях, без чого важко уявити будь-яке життя, залежить насправді від купи різних факторів, які поки що ми перевірити не можемо. Зокрема, важливо зазначити, що станом на сьогодні немає остаточних доказів, що будь-яка з планет Трапіст-1 все ж таки має атмосферу, а без атмосфери рідка вода не втримається на поверхні. У цьому контексті вплив зірки господаря на планети може бути вирішальним фактором. Трапіст-1 не можна назвати сприятливою зіркою для наявності атмосфер на її планетах, при тому, що активність зорі вважається відносно помірною, як для її класу зірок. Тим не менш, періодичні спалахи та потужний зоряний вітер повинні суттєво впливати на можливі атмосфери планет, особливо на початку життя зірки, коли вона найбільш активна. Якби планети мали досить сильні магнітні поля, вони могли б захистити свою атмосферу від ерозії, але значення таких полів повинні бути в десятки та сотні разів більшими, ніж має наша планета. Одним зі способів поповнення атмосфери є висока ймовірність вулканізму на цих планетах. Річ у тім, що знаходячись дуже близько одна до одної, планети Трапіст-1 постійно гравітаційно взаємодіють між собою, тому орбіти планет не можуть стати повністю круговими, натомість є дещо ексцентричними. Як наслідок, планети Трапіст-1 зазнають суттєвого припливного нагрівання через постійне зближення та віддалення від своєї зірки. Це повинно сприяти вулканізму та виділенню газів, які можуть заповнювати атмосферу планет. Проте не слід забувати, що існує дуже висока ймовірність, що всі 7 планет припливно заблоковані, а це означає, що одна сторона планети буде постійно смажитись інтенсивним випромінюванням від зірки, а інша буде замороженою пустелею, що не віщує нічого доброго для можливого життя. Звісно, наявність густої атмосфери може дещо компенсувати циркуляцію тепла з однієї сторони на іншу, або тонка сутінкова зона може бути цілком придатною для можливого життя на таких планетах. Так чи інакше, в нашій сонячній системі немає аналогічної планети, яку ми б могли досконало вивчити і зрозуміти всі ці ефекти. Якщо ж життя дійсно зародилося на одній з планет системи Трапіст-1, воно могло легко поширитися і на інші сусідні планети за допомогою панспермії, тобто за допомогою космічного пилу, астероїдів або комет. Враховуючи, що відстань між сусідніми планетами складає менше ніж 1/100 астрономічної одиниці, ймовірність міжпланетної панспермії приблизно в 10 тисяч разів вища, ніж ймовірність такого обміну між Землею та Марсом. Докладніше про те, за якими критеріями можна шукати звичне нам життя, подивіться в моїх відео, присвячених цій темі. Тож, як бачите, щодо системи Трапіст-1 в нас поки що більше запитання, ніж відповідей. Треба визнати, що нам потрібно значно більше даних. І зізнаюсь вам, я не дарма саме зараз вирішив зробити відео на цю тему. Адже менше місяця залишилося до старту наукової місії космічного телескопа Джеймса Веба. Як зазначають в НАСА, однією з головних цілей космічного телескопа протягом першого року його роботи буде дослідження екзопланет. На це піде приблизно 25% часу роботи телескопа. І я майже впевнений, що саме Трапіст-1 буде чи не першою планетною системою, яку розгляне Веб. Маючи набагато більшу чутливість, ніж у будь-якого з телескопів, що ми коли-небудь мали, Джеймс Веб зможе розвідати, чи взагалі існують атмосфери на планетах Трапіст-1. Він зможе виявити хімічні відбитки води, метану, кисню, озону та інші компоненти атмосфери планет. Також телескоп зможе проаналізувати температуру планет та їх поверхневий тиск – ключові фактори для оцінки можливої придатності для життя. Тож, менше місяця залишилося до моменту, коли ми дізнаємося, що саме буде першою науковою ціллю нового космічного телескопа. Особисто я ставлю на Трапіст-1, надто це гучна тема в астрономії останніми роками. Якщо ж ні, я точно не буду розчарований, адже так чи інакше, ми вже на порозі нового етапу в дослідженні Всесвіту. Діліться в коментарях, як ви вважаєте, що за науку ми з вами побачимо 12 липня. А поки що я на цьому завершую відео. Дякую, що додивились до кінця. Дякую спонсорам каналу, які не покидають мене навіть у такий час. І звісно, дякую Збройним силам України за те, що живу і можу ділитися з вами чимось цікавеньким зі світу науки. Бережіть себе і слава Україні!